Доброго ранку! В ефірі рубрика «Мода і стиль». Мабуть, кожна жінка хоче виглядати красиво та оригінально. Але, на жаль, зараз більшість жінок скаржаться, що на красивий гардероб їм не вистачає коштів. Але одягатися зі смаком зовсім не означає вдягати дорогі речі та прикраси. Про те, як створити власний стиль, ми поговоримо з гостею нашої рубрики, професійним стилістом, іміджмейкером Наталією Степановою. Вітаю вас! Доброго ранку! Якщо жінка вирішила змінити свій стиль та, можливо, створити власний стиль, з чого варто почати? Взагалі, рекомендується жінкам час від часу щось змінювати і в своїй зовнішності, і переглядати свій гардероб. Що стосується стилю, ви знаєте, коли хтось із ваших знайомих в магазині бере якусь сукню і каже, це в твоєму стилі, вас вже можна поздоровити, у вас він взагалі просто є. Так. І стиль часто виробляється досить довго. Це повинні пройти роки, щоб людина зрозуміла, хто вона, що вона хоче показати цьому світові. І що стосується зміни, звичайно, переміни повинні бути, тому що ми самі змінюємося. Ми були дівчатками, потім жінками, молодими, потім дорослими. Тому само собою міняємося ми. І ви знаєте, дуже багато виборів одягу і свого стилю має значення наш психофізичний стан. Він у різні роки і різні періоди різний. Я дуже щаслива, що я живу зараз той час, коли можна собі підбирати різні стилі, різні кольористи, можна увесь час якось експериментувати. І мені дуже шкода тих жінок, які не роблять цього. Ви знаєте, мені дуже часто казали, без цього можна прожити. Я кажу, так, можна прожити без квітів. Можна прожити без парфумів, можна прожити без пташок, без райдуги і так далі. Бо таких деталей, які роблять наше життя красивим, можна прожити, але навіщо? Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую вам. На все добре. Шановні телеглядачі, нагадаю, що сьогодні гостею нашої рубрики була професійний стиліст, іміджмейкер Наталія Степанова. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі в ефірі Центрального каналу.